взяти ні в цьому, ніяке нічого не можуть вирішити. Банда сидить, ця банда кришує, а цю банду ще кришує ще вище шоколадні королі. Субсидію виділили, половину вкрали, як от кажуть. За світло оплатила, є квитанції, ще він мені виписали, ще квитанції, так само ще переплати. Заява, гроші, крайські дії. Мені зробили борг, розумієте, із того, що я оплатила. Хочу, щоб я двічі за ті самі квитанції, за ті самі послуги. Охоронці просто питалися, що я, і отепер спиталися, вовід запитували, чи вибачте, я не хочу десь зайти, кому треба. Ага. І тепер питали, де я буду ночувати. Я сказала, що там буде видно. Який сказав, що він начальник відділу звернень громадян. Він хотів мене основне, щоб я тут не сиділа, а заслати туди, щоб розуміти я.